Чи покращується, зрештою, життя пересічного українця у наступному році? Будемо з'ясовувати з нашим гостем. Це Кушелинський Руслан, народний депутат України 7-го скликання, заступник голови Верховної Ради з 12 по 14 роки. Дякую, що долучилися, пане Руслане. Як ви думаєте, зрештою, чому приймали бюджет посеред ночі, лише зранку змогли знайти якийсь компроміс? І що стало тим компромісом? Як ви думаєте? Треба дивитися за метою і за суттю цього документу. Адже саме влада, це її прерогатива, ухвалювати так званий справедливий розподіл зароблених грошей. Так називається у інший спосіб закон про державний бюджет України. Вибачте, у яких цифрах ви побачили щодо того бюджету справедливість? Де вона є? Я можливо, підвищення про соціальних... Отже, мета цього документу – це є виборчо-шахрайська. А за суттю це є поліцейсько-чиновницький бюджет. Тому що збільшили саме так, на 25% бюджетування силових так. структур? Не силових структур. Тобто, якщо ми говоримо про силові структури і маємо на увазі поліцейські, я саме це так. Мала, я це мала більше на увазі, того, прем'єр-міністр не сказав про те, що, зокрема, силові структури поліцейського характеру в тих цифрах, які він назвав, мають на 1,5 мільярда більше, ніж Збройні сили України, які проводять війну. Він не сказав про те, що скільки, наприклад, черговиків військових, офіцерів, військовослужбовців, контрактників, наприклад, отримують квартири, земельні ділянки, тощо. На превеликий жаль, саме у такий спосіб. Чому я говорю чиновницьку, поліцейсько-чиновницький? А тому, що всі кошти, на превеликий жаль, не враховуючи поправки, їх було 107 свободівських поправок до цього закону, вони були передані, як правило, на адміністрацію президента, адміністрацію Верховної Ради, адміністрацію Кабінету міністрів, тощо. Кому це вигідно, як ви думаєте, будувати з України поліцейську державу? Ну, звісно, річ чинні владі. Влада хоче консервувати, вона хоче контролювати. Власне, вона і будує саме у такий спосіб поліцейську державу, фінансуючи це. Тому ми сьогодні говоримо про те, що забрати треба було з них і передати. Ми сьогодні говоримо про соціальний захист. Не секрет, що на медицину не вистачає понад 14 мільярдів, на освіту понад 11 мільярдів гривень. Ці кошти можна було, забираючи, з, наприклад, 10 мільярдів з Міністерства внутрішніх справ. Нічого би не сталося з ними. Хоча б мільярд з прокуратури. Нічого не сталося. З чиновницького апарату. І передати хоча б на ці речі. Звідки вони будуть братися? Та звісна річ, зараз будуть кричати про так звану децентралізацію, і це все перекладеться на плечі місцевого самоврядування. На превеликий жаль, шахрайська позиція цього бюджету в тому, що апелюючи до так званої вимоги МВФ, якої насправді не існує у природі, про підняття тарифів, це точно так само фінансування олігархів. Ну, велика загадка взагалі, чому, зрештою, ціни на газ для населення підняли, а не додали жодної копійки до субсидій. Буде Кушелинський Руслан поруч зі мною, ну, бачите, немає чого хвилюватися, зрештою, субсидії спрацюють і так далі. Яка ваша думка? Отож, а хто знає, скільки в нас людей потребує субсидій? Ну, перепису населення не було, ви праві. З 2001 року. Офіційно на 42 мільйона, неофіційно 32-36. Хто з них порахував? Вони самі визнають, як Міністерство соціальної політики, як Міністерство економіки, вони не знають кінцевої цифри. Це ще одне шахрайство. Більше того, а ми ж не говоримо зараз в нашій дискусії, а яка ж буде інфляція? А інфляція насправді сягне вдвічі більше, ніж є. І сьогодні треба готуватися нашій економіці, нашим людям до долара в 30-31. От до чого треба готуватися. Ну, але запевняю, що втримують долар на рівні 29,4. Зрештою, кажуть, що якщо буде транш від МВФ, а його вже прогнозують у грудні, саме тому, можливо, так і поспішали ухвалити той бюджет, і кажуть, якщо буде транш, немає жодних проблем. І він війде куди? В економіку? Ні. Він буде оплата відсотків кредиту. Сьогодні кажуть, буде дуже уважно, він бережливо зберігатися у золотовалютних резервах. Кожний українець сьогодні, враховуючи ті боргові зобов'язання, які Україна має, винний, незалежно від статі, віку, географії, 1800 доларів Сполучених Штатів Америки. Ми з вами взагалі всі винні. Тому говорити про те, що набіжуть, чи як? Ну, звісна річ. Тому говорити про те, що цей бюджет дасть зростання, перекриє інфляцію, і ще ці кошти за газ, які, а між іншим, воно ж все потягне. Потягне не тільки платню за газ,
зараз піде все до гори, і продукти харчування підуть до гори, тобто і перевезення піде до гори, і оплата за воду піде до гори, тому що складова тепла, газу дуже велика в цих цифрах. І тому галопуючи буде, чи зможуть оцей декілька копійок, вибачайте, в порівняно з бюджетом. До слова, якщо наш бюджет 30 мільярдів, основний інвестор України щорічно офіційно через банківські інституції українські заробітчани перераховують близько 10 мільярдів. Ви просто, пане Руслане, згадали дуже влучно про воду. Чомусь до другого читання, вона була у першому читанні, ця строка про, пам'ятаєте, програма «Питна вода України» – це вода без хлору. Пам'ятаєте, який колапс у нас був, якщо влітку я не помиляюся, щодо відсутності хлору, як взагалі ми могли залишитися просто без питної води. Чому, знову ж таки, ця стаття зникла? Ну, це додатковий чинник. Є одне підприємство в Україні, яке виробляє засоби очистки. Воно диктує свої умови. Я думаю, що тут економічна приватна складова достатньо вагома для того, щоб дати можливість цьому підприємству отримати. Тобто біда в тому, що у нас стратегічні взагалі підприємства, як, наприклад, Нафтогаз, виробництво Облгаз, яке обленерго, виробляє хлор, вони всі монополізовані. Вони всі звісно річ, ми тому говоримо, що цей бюджет не закладав жодних, ну, скажімо так, антиолігархічних і антимонопольних проблем, які є в країні. Він просто, скажімо, допомагав сьогодні олігархам отримати ці кошти. Правда. Тоді дозвольте ще вам поставити фінальне питання щодо бюджету 2019. Як ви поставилися до інформації про 1 мільярд на фонд Петра Порошенка і 200 мільярдів на побудову нового аеропорту між Дніпром і Запоріжжям? Якщо не помиляюся, це враховуючи те, що там вже є аеропорти, але їх треба там трішечки добудувати. Ну, я тому і назвав, що це є виборчо шахрайський. Звісно, річ, на які цілі передбачено виділення цього мільярду у фонд президента Порошенка. На автобуси, на інтернет в школах, на добудову шкіл. Знак кажуть, для навчання студентів за кордоном так само. Знак запитання в мене. Міністерство освіти тоді навіщо? І, звісно, річ, це на вибори. Але якщо до слова, якщо за бюджет голосує влада, давайте проаналізуємо, хто ж проголосував. З 240 народних депутатів, які проголосували за цей бюджет, практично кожний п'ятий – це член фракції або член партії, або колишній член партії, партії регіонів. 47 народних депутатів, які або є, або були, або голосували за закони 16 січня, вбивчі для України. Тобто ця влада далі співпрацює з колишніми представниками партії регіонів. Оце і є влада, яка проголосувала. Ви знаєте, які критерії має те, що цей бюджет, зрештою, наступний рік бюджет виборчий, зрештою, ми ж пам'ятаємо, що у нас і президентські, і парламентські вибори, слухайте, але там же ж від першого до другого читання з'явилася витратна частина на субвенції, на мажоритарні округи. Соціально-економічний розвиток називається. Ну, знаєте, ми можемо називати як завгодно, всі прекрасно розуміють. Це шахрайство, виборче-політичне шахрайство. Ну, але зрештою, мажоритарники вибили для своїх округів якісь субвенції, преференції, так само. Я перепрошую, якщо ви візьмете закон України про статус народного депутата, там чітко написано, народний депутат України – це представник українського народу в парламенті. Не якогось виборчого округу, не якоїсь території, не області, а всієї України. І закони вони ухвалюють. Бачите, критерії змінюються перед виборами. Тому ми можемо говорити про те, що не буде закону змінено про виборчу систему. Тому що вони вже дали хабаря тим депутатам, які будуть тепер показувати на округах, ух, я зробив. Ні, це наші з вами гроші з народної скарбнички. Ми говорили про справедливий розподіл для того, щоб ви, люди, мали. Я за це хочу представляти ваші інтереси. Тобто голосуватимемо у 19-му році за старим виборчим законодавством. Бачите, як воно підтверджує базовий закон України, підтверджує, що це є хабар влади тим людям, які її підтримують, які будуть голосувати за це. Ось у такий спосіб вона провадитиме. Власне, що ще наголосували наші можновладці, Україна стане повноцінним членом НАТО, заявляє президент України Петро Порошенко. Каже, це стане можливим також завдяки плідній співпраці з Латвією. Почуємо. Україна як східний фланг НАТО буде робити свій величезний внесок для захисту свободи, демократії в Європі і в світі.
Нагадаю, напередодні у парламенті зробили передостанній крок до закріплення у Конституції курсу України та Євросоюз та НАТО. За проект змін до основного закону проголосували 311 депутатів. Раніше у Конституційному суді відповідну ініціативу визнали зрештою законною. От як ви думаєте, оте закріплення у Конституції курсу України до Європейського Союзу, до НАТО, це що нам дасть? Це ж найголовніше питання. Правильно? Отож, ми говоримо, чи це правильно? Так, звісно, річ правильно. На превеликий жаль, воно достатньо декларативне, немає зобов'язувального характеру в цих правках до Конституції, які би зобов'язували владу виконавчу, представницьку ухвалювати певні. Але це правда. Реальний крок, практичний крок, це є, що, знаєте, декларативне. Така модуляція очікування. Слово декларативне ви почули. Я був присутній на 10-й річниці вступу Латвії в НАТО. Це було 4 роки тому, як представник України в парламентській асамблеї НАТО, я був запрошений на це, і я бачив різницю ставлення Латвії, зокрема, і сьогодні України. Допоки українська влада не усуне від влади реалістичної групу олігархів, яка торгує, співпрацьовує, наприклад, з ворогом, з Москви, якщо ви побачите стат управління і подивитеся, скільки разів збільшилося, навіть не по Україні, по областях, імпорт з Росії, з Московії до України, ви побачите, 500-600% збільшення. Ви думаєте, що НАТО не бачить цього? ЄС не розуміє цього? Що ви не маєте гібридної війни, у вас гешефтна війна? Але нам президент заявляє, що товарообіг між Україною та Європейським Союзом так само значно підвищився. Отож, заради цього, що в нас підвищився з тої сторони, ми далі торгуємо з нашим агресором і збільшимо у 500-600%? Ну, тобто це є позірно, це є зовнішньо. Тобто, допоки в нас не буде усунута саме у така схема олігархічної правління, які тільки позірно показують Європейському Союзу, НАТО, допоки в нас не буде проведена люстрація в силових структурах, а ми це бачимо, п'ятий склад взривається. Це ж не просто так, це ж агентурна сітка, це ж доповідається, це ж всі підстави для цього. Ну, до тих там 1 мільярд гривень додали в бюджеті щодо зберігання боєприпасів і так далі. 1 мільярд. Знак запитання, а хто сьогодні це буде втілювати? Міністерство оборони чи Генеральний штаб? Ви може визначитися, хто є основним, хто є відповідальний за такі кроки. На превеликий жаль, це величезна проблема, коли немає одного відповідального. У нас є колективна відповідальність, а коли є колективна відповідальність, не відповідає ніхто, чомусь так виходить. От я, з вашого дозволу, ще додам контраргумент від нашого президента. Він заявляє, що зараз серед країн не членів Європейського Союзу саме Україна має найближчі стосунки з ЄС. У яких сферах? Що мав на увазі президент? Думаю, дипломатично переговорних. Угу. Тобто, ось у таких стосунках так. Напевно, дипломатія, яка має постійні перемовини з Європейським Союзом, напевно, тісні стосунки. Як можна говорити про те, що сьогодні, наприклад, інвестор не захищений? Ну, нехай, напевно, нагадає пан президент відмову Маска заходити в Україну на офіційне запрошення прем'єр-міністра. Країна, яка не захищає інвестора, а як казав один мудрий політик, сьогодні інвестор в Україні – це як птаха, яка залетіла до церкви, і так її треба леліяти, тому що ні робочих місць, еміграція неймовірна з України, трудова міграція, маю на увазі, люди виїздять і не хочуть повертатися. Можливо, це згадає сьогодні виконавча влада і представницька влада. Просто хочеться розуміти, ви знаєте, президент каже, що зрештою сьогодні Україна, якщо ми говоримо до вступу до Альянсу, вона крокує до НАТО, зрештою, не з порожніми руками. Хоче зрозуміти, а що у нас є на руках, які важелі, які змотивують НАТО пришвидшити вступ України до Альянсу? У мене відбулася розмова, наприклад, з представниками Сполучених Штатів Америки, з керівним складом. І моє запитання, чому ви ставите, наприклад, штаб НАТО в Східній Європі в Польщі? Адже Польща не має досвіду, кривавого досвіду, прямого зіткнення з Московією, як це мають Збройні Сили України. Тільки ми у світі єдині, хто має саме цей військовий досвід. Так, всі в нас вчаться. І, наприклад, там якісь військові змагання європейські показують, що наші військовики неймовірно ефективні. Відповідь – так, ми визнаємо це. Але Польща є передбачувана. Ви – ні.
Ось і всі відповіді на будь-які закиди, що ми там і крокуємо. На превеликий жаль, я служив в армії в 87-му році і в 15-му році. Та сама гармата на озброєнні 87-го року і та сама гармата на озброєнні 2015-го року. Нічого не змінилося. Тож ви бачите, що у парламенті яка дискусія була. Дуже багато парламентарів запевняли, що Україна має, зрештою, зберігати свій позаблоковий статус, як це прописано, зрештою, в Конституції. Дуже багато розмов точилося щодо базування баз НАТО на території саме України. Якої ви позиції? Отже, жодної практично країни в оточенні України, окрім Молдови невеличкої, є членами якогось військового об'єднання. Ми маємо неймовірно потужного ворога, одного з найпотужніших світових ворогів, який має ще й ядерну зброю. Якщо ми самостійно, а самостійно дуже складно є сьогодні Україні відстояти свій суверенітет, якщо ми не зможемо залучити, зокрема, найбільших партнерів України, враховуючи Будапештський меморандум, це Британію, Сполучені Штати Америки, якщо ми не станемо в найближчий час членами НАТО, нам буде надзвичайно важко. Що означає найближчий час? У вас є якісь певні прогнози, можливо, тимчасові? Це залежить виключно від бажань, перше за все, України. Друге, від реального стану і взаємин з найбільшим союзником. Я почула вас, пане Руслане, але давайте, зрештою, реально поглянемо на речі, що зараз відбувається і у самому Альянсі, там так само неспокійно серед членів. І фінансування так само стоїть там передусім, пам'ятаємо. Хто найбільший, умовно кажучи, акціонер? Звісно, і Сполучені Штати. Сполучені Штати, звичайно. Сьогодні бюджет Збройних сил Сполучених Штатів 719 мільярдів доларів. Чому ми сьогодні не залучаємо, наприклад, в нормандський формат Британію і, скажімо, Сполучені Штати Америки, а Франція і Німеччина як економічні партнери Московії? Так? Понад 30% газу, який споживає Німеччина, російський газ, Північний потік-2. І то саме абсолютно вже погоджено Німеччиною, так само. Саме так. Тобто це є економічні партнери нашого ворога. І ви вважаєте, що Сполучені Штати як основний, так би мовити, вибачте за слово акціонер, але, скажімо, учасник НАТО і цього не бачить, звісно, річ бачить. Але свою якусь пісню бачить і президент Франції Еммануель Макрон. Адже пам'ятаєте, він нещодавно заявив, зрештою, що треба збудувати там окрему європейську армію. Це є фантазія майбутнього. А я нагадаю, що пан Макрон, перебуваючи це не Москва була, а Петербург, остання його поїздка в Росію, сильно бив себе в груди про те, що Росія має бути покарана за дії в Україні, і в той самий час укладає угоду про розробку шельфу на півночі планети разом з Російською Федерацією. Так, що то за розмови про європейську армію? Слухайте, таке враження, що, знаєте, світ крокує, світ розвивається. Що буде з Європейським Союзом, поки ми підтягнемо свої стандарти, нас туди будуть запрошувати? Чи буде взагалі Європейський Союз? То так само і НАТО. Можливо, нам вже слід подумати про ті фантазії, як ви кажете, Еммануеля Макрона, і запитувати, а що він може? Можливо, нам треба буде змінювати свою конституцію щодо вступу до цієї окремої європейської армії. Геополітика України підказує, що найкращий наш варіант відстоювати себе і мати природних союзників – це так званий Балто-Чорноморська вісь. Тобто країни Прибалтики, це є Польща, це є Туреччина. Це, власне, оця вісь, яка була природньою для України. Це країни, які здобували свій, на превеликий жаль, досвід протистояння з Московією. І це є такі так звані наші природні союзники. Я думаю, що саме у такий спосіб Україна має дивитися геополітично майбутнє. Ще трішки поговоримо про зовнішню активність нашої країни. Євген Марчук став представником України у тристоронній контактній групі з регулювання ситуації на Донбасі. Про таке рішення Петра Порошенка повідомила заступниця голови парламенту Ірина Геращенко. Вона переконана, я процитую, Марчук гідно відстоюватиме національні інтереси у мінських переговорах. Кінець цитати. Раніше Євген Марчук представляв українську сторону в робочій підгрупі тристоронньої контактної групи з питань безпеки. Нагадаю, 2 жовтня 2018 року екс-президент України Леонід Кучма завершив роботу в контактній групі. Тоді на його місце нібито обговорювалася кандидатура радника президента Руслана Демченко, але ні тут та били. Як то кажуть, зрештою Євген Марчук посів свою посаду. Як ви думаєте, що зміниться і взагалі які перспективи мінського формату? Нічого не зміниться, з огляду на те, що вони практично не мають ключових впливів на ухвалення рішення. Це, умовно кажучи, спускання пари. Тобто, як і до того часу,
не там вирішувалася доля України, точно не в Мінську. Але ж ви бачили, пройшли все ж таки всупереч критиці практично півсвіту, псевдовибори у Донецькій, Луганській областях. Тоді, ну, там лідери не змінилися, але то інша справа. Зрештою, якось це вплине на мінський формат? Чи взагалі навіщо було проводити ці псевдовибори? Власне, для Кремля, я маю на увазі. Для легалізації. Тобто, і вони ще раз показали, що вони є сильні, що їм... А для якої легалізації, якщо півсвіту не визнає? Не так. Ви подивіться на попередні дії. Подивіться на Грузію, Осетія, точно за такою самою схемою. Подивіться, будь ласка, на Молдову, на Придністров'я, точно така сама схема. Тобто, Московія показує, вибачте за непарламентський вислів, я в носі мала всі ваші ухвали, ООН, ОБСЄ і так далі, я буду робити те, що я маю за доцільність. Так, а це, вибачте, це ляпос по щоці кому? Передусім нам це зрозуміло. Світовій спільноті, яка ухвалює рішення. А тепер вона буде якось відповідати? Вона... Вибачте, підсилювати санкції, бо пам'ятаєте, вже заговорили за другий пакет санкцій Сполучених Штатів Америки. Буде вона глибоко стурбована. Європа глибоко стурбована, світове співтовариство дуже глибоко стурбована цими кроками. І фантазує про окрему європейську армію. І все, лише фантазія. Вважаєте, ніяких практичних це є, буде. По-перше, великі фінансові видатки, а ви бачите зараз стан фінансів і економіки цих країн. Це неймовірні видатки, це треба утримувати. До прикладу, сьогодні з ядерних країн лише 4 – Сполучені Штати Америки, Росія, Франція і Британія утримують ядерну зброю у зібраному стані, тобто до готовності. Країни ядерні, я маю на увазі Ізраїль, Ірак, Індія, не утримують, тобто в розібраному стані, це неймовірні видаткові частини. Ми сьогодні бачимо, як складно Європі, окрім, наприклад, Німеччини, яка не має великої, скажімо, збройної частини, яка має потужну економіку, утримувати збройні сили. Невже вони захочуть ще віддавати величезну кількість свого бюджету на утримання збройних сил? І, до речі, у бюджеті ООН на наступний рік немає жодної стрічечки щодо виділення хоч якоїсь копійки на миротворчу місію ООН, зрештою, на Донбасі. Зрештою, ми пам'ятаємо так само риторику президента Російської Федерації Владимира Путіна, де він сказав, що він так само не бачить жодних якихось шансів поліпшення конфлікту на сході України до виборів, власне, у нашій країні. Себто ми вже більше не будемо сподіватися на формат Волкера, так, тому що от Клімкін нещодавно з ним зустрічався, якісь там годинники вони звіряли. Поки не знаємо, що там було, якісь практичні наслідки будуть чи ні, ну, начебто, що ні, бо не було жодної офіційної заяви. Нормандський формат, будуть якісь перспективи, тому що, знову ж таки, наступного тижня мають зустрічатися очільники МЗС. Великих змін зараз не буде. Ми виходимо з позиції, що в кожна країна відстоює свої національні інтереси. Вони будуть очікувати, кожна країна, починаючи від Європейської унії і Сполучених Штатів Америки, будуть очікувати виборчі кампанії в Україні. А ми будемо сподіватися, зрештою, що вибори ці пройдуть, ви знаєте, і життя наше покращиться.